Три одеських сироти, серед яких двоє вже мають власних дітей, отримають з держбюджету трохи більше 2 мільйонів гривень. За ці гроші планують купити кожному по квартирі. Завдання доручили міському департаменту соціальної політики. Зараз очікується зарахування грошей на спецрахунки сиріт. Дитина на спецрахунок отримує цю компенсацію. Потім в неї буде термін рік, щоб підшукати собі відповідне житло. Ми будемо перевіряти під нашим контролем, щоб це була квартира площею не нижче, ніж передбачено законодавством, щоб вона була мала житлові умови, тобто буде проводитися попереднє обстеження і тільки потім будемо давати згоду на проведення закупівлі цієї квартири або на вторинному ринку, або на первинному. Згідно з розрахунками, затвердженими Кабміном, на одну людину виділяється 600 тисяч гривень або ж 800, якщо людина з інвалідністю. Виходить, що з загальної суми у 2 мільйони гривень кожній сироті дістанеться приблизно 28 тисяч доларів для того, щоб придбати власну квартиру. Якщо цих грошей не вистачить, допоможе місто. Якщо ж буде залишок, його повернуть до держбюджету.